А скільки вам заборгували грошей? Особисто вам? Нелічно. Так. Ну, більше 20 тисяч. А чи є вам на що жити, окрім цих грошей? Пока доїдаємо заначки. Ні, я одна, у мене ребенок 14 лет, 15 лет, і доїдаємо заначки. Нет, і многим не за що жити. І многим не за що жити, тому що таких одиноких матерей, як я, много. Чи розумієте ви та інші працівники лікарні, власне, чому виникла така ситуація? Що сталося? Чи є розуміння? Почему так получилось, я понимаю. Но мне от этого не легче. И людям, которые работали на износ им, и не получили денег, им тоже от этого не легче. От того, что мы понимаем эту ситуацию. Скільки ви ще зможете, ви, ваші колеги, зможете чекати вирішення цієї ситуації? Я так думаю, до конца місяця, а потом пойдут кого-нибудь громить. Ті люди, яким заборгували, чи є розуміння, коли люди отримують свої зарплати, коли отримують свої виплати? Так, це питання зараз все вирішується, і найближчим часом воно буде після комісії все вирішено. Це питання днів, тижнів, місяця, орієнтовно. На що ви орієнтуєтеся і людей орієнтуєте? Я орієнтуюся на декілька тижнів.